Літо – гаряча пора для рятувальників. На щастя, більша частина їх роботи має профілактичний характер. Так, сьогодні, 12 червня, спеціалісти Бердянського районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій провели пізнавальний захід у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Ювілейний», розташованому на території Приморської громади. Дітям, які частину літніх канікул проводять у таборі, нагадали про правила безпечної життєдіяльності, особливо на водних об'єктах. Проведення даних акцій завжди допомагає нам достучатися до дітлахів, нагадати їм елементарні правила безпеки життєдіяльності. Особливо наразі актуальна тема безпеки життєдіяльності на водних об'єктах. Ми нагадали їм правила відпочинку, нагадали, що не треба відвідувати водні об'єкти самостійно, завжди діти повинні бути під наглядом дорослих. Крім того, дітям розповіли про правила безпечного поводження у побуті із вибухонебезпечними предметами тощо. Адже літо триватиме ще досить довго і ситуації можуть траплятися різні. Ми дуже сподіваємося, що такі заходи все ж будуть мати свій позитивний результат в плані безпеки дітей. Діти сприйняли захід дуже позитивно. Їм дали можливість відчути себе справжніми рятувальниками і спробувати попрацювати із пожежним рукавом. Емоції сягнули через край, коли бійці пожежної частини Приморська, які взяли участь у заході на спецтранспорті, влаштували дітлахам справжній водоспад.